Яким має бути сучасний пастор? Таким, як його описав апостол Павло, пишучи лист до Тита. До речі, з того часу нічого не змінилося. Сучасний пастор – це хороший сім'янин. Сучасний пастор вірний своїй дружині, дбає про дітей. Сучасний пастор має хороший характер, богобоязливий, добрий. Сучасний пастор – цілісна особа. Сучасний пастор має добру репутацію в церкві, в суспільстві, між людьми. А ще сучасний пастор, пише апостол Павло, він той, який дотримується вірних принципів згідно з вченням. Сучасний пастор, коли покаявся, його хрестили, він вчився основам. Своє базове вчення він прийняв в церкві. Далі пише апостол, що був здатний потішати здоровим навчанням. А ось далі хороший пастор, що в часи Павла, що сучасний пастор іде вчитися. В старі часи це був равин, вчитель, наставник. Згодом з'явилися семінарії, і пастор йшов на пасторську програму, здобував бакалавра пасторського служіння. Але далі апостол пише, і він має переконувати противників. А ось тут, перепрошую, треба вчитися далі. Для цього існує магістр біблійного богослов'я. Сучасному пастору, особливо який працює з сучасними людьми, людьми інтелігентними і вченими, людьми, які начитані, і просто сучасними людьми, які люблять новини з усього світу, він має бути обізнаний. Інакше йому не бути біблійно виваженим, хорошим пастором, який здібний служити в наш час. Якщо ти пастор, який відповідаєш покликанню, ти, почавши навчання, ти будеш його продовжувати. Бо кожний пастор – це вчитель, а вчитель ніколи не перестає вчитися.